Водохреща – найбільший завершальне свято новорічно-різдвяного циклу. За історією, в цього дня Іван Хреститель провів хрещення Ісуса Христа у річці Йордан. З того часу вважається, щороку 19 січня вода у водоймах стає цілющою, а купання в цей день змиває гріхи та загартовує організм. Як пройшло свято хрещення Господнього у Дніпрі, Марія Трибушенко бачила. Зараз на вулиці -5, а температура у воді +1 градус. Та це аж ніяк не лякає охочих пірнути в воду. Тут сьогодні є як і досвідчені моржі, так і ті, хто прийшов вперше. Для Наталії Ващук занурення у воду на водохреща – традиція. Жінка пірнає у воду вже 14 років поспіль. У користі крижаного купання переконалася на власному досвіді. Каже, це зміцнює і тіло, і дух. Звісно, я трохи кожен раз переживаю. Мені, звісно, холодно. Але коли виходжу, от зараз мені жарко. Допомагає не боліти. За 14 років я не заболіла ні разу простудними заболіваннями. Любителів поплескатися у воді на Монастирському острові зібралося чимало. Одні прийшли, бо вірять, таке загартовування додасть здоров'я на весь рік, інші – аби змити гріхи. Як водичка? Отлично. Дуже добре, всім рекомендую. Вже 5-й раз, як я ныряю. Прохладненько, але чувство того, що я це зробила, для мене це согріває. Утром проснувся і вирішив, що треба спробувати. Холодно, але приємно. У Дніпрі цьогоріч для купання облаштували 4 локації – у парках Сагайдак та Придніпровський, на Монастирському острові та на озері, що на житловому масиві «Червоний камінь». Везде службами, відповідальними, було водолазами перевірено дно, були взяті проби води, отримані чудові результати, після чого ми підготовили локації, щоб людям було удобно прийти і прийняти, так сказати, водні процедури. На варті безпеки та порядку зранку і аж до заходу сонця чергували рятувальники та швидка. Скажемо, щоб все було добре у воді, це наша, так сказати, основна задача. Відстань зазвичай не більше, ніж по пояс, вважається, якщо це не від берега. І людина повинна підходити туди вже підготовлена. Після занурення пірнальників зігрівали глінтвейном та гарячим чаєм. Раз, два, три! Ми дружна сім'я! Раз, два, три! В любое время года наш девиз – холодная вода! Марія Трибушенко, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».